Пані Ірино, ми сьогодні з вами святкуємо Різдво. Ну, такий обід гарний. Я хотів вас розпитати про борщ з вушками. Надзвичайно смачно. То ваші вже готували, але тим не менше борщ з тими вушками, то було так і перед війною, споконвічно. Так, так. Надзвичайно цікавий смак. Чого? Тому що ви кажете, що буряк не вариться, а засмажується. Так. Старий? На пательні. Старий буряк, третє на терці. Сирий буряк, третє на терці. Так. Дається трошки олії, води. Так. Накривається накривкою. Так. І він тушиться. Ну такий смак, ну такий, як печене, якесь таке. Нічого нема, навіть лаврового листка нема. Ви ж не чуєте ту лаврову листку? Не дає, то Наталя варила той борщ. Смакота така. Ні, ну я всякий борщ пробував. Ну смак просто безподобний. Ну, я вам говорю. Скажіть, будь ласка, ще раз за вушка. Що таке вушка для тих, хто не знає? Вушка то тісто місяця, як на пироги. Так. Гриби відварюються. Так. Окремо. Так. Зварили ці гриби, посікли їх або перепустили через м'ясорубку. До них додали смаженої цибульки, перчику, перемішали і начинили тісто келішком видушуєте і робите маленькі такі, не закручуєте, а так як пиріг, а потім закручуєте кінчики догори. І все. І все. Так. І то потім дається холодне. А потім варяться окремо. Борщ. Вистудили їх. Один у мене варені стоять в холодильнику. Треба взяла, кинула в борщі, вони загрілися і все, вже їмо. Дуже смачно. Ну, чесно, я всякий борщ пробував. Ну, такий смак цікавий дуже. А на його скачка копти, щоб ви здорові були. Я зараз мушу Наталі подзвонити і сказати в наших дитячих Лазара.